Живе Різдво в Коломиї. Традиційно у січні у Коломийській громаді відбувається низка подій з нагоди різдвяних свят. Цьогоріч усі святкові заходи об'єднали в один великий фестиваль, який називається «Живе Різдво» і триватиме до кінця січня. У межах фестивалю на площі Відродження відбувся різдвяний концерт колядок за участю колективів територіальних громад. З роду в рід зберігаємо ми наші найкращі в світі традиції, наші давні як світ колядки, наш величний український дух. Облагородженою, світлою ходою ступає по землі святе Різдво. І з таїнством вертепом, з колядою Христос народився, славіти Його! Це рождає. Ви бачите, яка гарна погода. Трохи сніжку, трохи морозу і сонечко. Бог любить Коломию, любить нашу громаду і всю Україну. Тому вітаю, бажаю всім здоров'я, миру і Божої благодаті. Під вікно колядник чопеться, візьми в його до хати, він нам буде співати коляди. Всім головне здоров'я, щоб оцей ковід пройшов, всім веселих свят, натхнення, Божої благодаті і головне миру всім нам, пошвидше миру, це саме головне. А все решта ми будуємо, кожен на своєму місці працює і наше головне завдання розвивати нашу Коломию, нашу Коломийську територіальну громаду. Всім з Новим роком, з Різдвом Христовим! Я городик і віточка, іду від хати до хати, з Різдвом Христом вітати. Нехай малий Ісус Христин, щоб там ніжно нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру та любов. Час. Хай здивує щастям вас! Будьте добрі та здорові! Побажаю вам любові, щастя і радості багато, щоб життя було як свято! Добрий вечір тобі! Реформи. Всі, хто долучився до розбудови місцевого самоврядування, це люди, котрі творять своїми руками, своїм інтелектом нову Україну. Це історичний момент, і нам почесно бути в цей час на передовій цих процесів. Люди, котрі займаються службою в органах місцевого самоврядування, вони займаються не тільки якимись речами, котрі стосуються, наприклад, законодавства чи адмінпослуг, вони займаються культурним буттям.
з П'ядинської громади. Хочу вас привітати і хочу просити нам допомогти колядувати. Ми з П'ядинської громади, село П'ядик, місцевий вокальний ансамбль «Коралі», керівник Ігор Миколаївич Калиній. Прийшли сьогодні поколядувати, повеселитися разом з всіма громадами. Куті смачної, коляди гучної. І на весь рік добра. Хай вам в році новім при святому Різдві збуваються мрії давні і нові. Як ті пастирі, хай вам ангел щоднини приносить додому чудові новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з добром до кожної хати. З новим роком і Різдвом ми вітаємо цей час. Щастя, тихою й добром. Ми веселі покутяни з Тлумачини. Сьогодні приїхали на фестиваль показати наші таланти, показати те, чого навчилися, і, звичайно, щоб подивитися на інших. Коляди гучної, веселого Різдва і на весь рік добра. Христос ся рождає. Слава Ісусу Христу!